Мої вітання, це новини на Ukrainian Media Network, судді Катерина Супрун та Назар Задирій. І погнали до Лукашенка. Лукашенко де-факто і де-юре каже, що Крим російський. Про це він заявив під час інтерв'ю російському пропагандисту Кісільову. Сказав, ми всі розуміємо, що Крим де-факто це російський Крим. Після референдуму це беремо в лапки і пояснюємо, що це псевдоголосування, яке влаштували московські окупанти. І де-юре Крим став російським, сказав Лукашенко. Крім того, він сказав, що він хоче відвідати півострів окупований, вже давно хоче, так. І навіть сказав про те, що є домовленість з Путіним про це, що правда, коли це може відбутися, не зрозуміло, але в першу чергу хоче побачити Севастополь. Але, крім того, в цьому інтерв'ю також ядерної зброї торкалися, значить, і Кісільов запитав Лукашенка, як він ставиться до того, що Німеччина готова східніше, так би мовити, пересунути Вражеські війська, та, і що, скоріш за все, йдеться про Польщу, на що Лукашенко зазначив, що вони готові просити Путіна про надання ядерної зброї. На уточнююче питання, якої саме, Лукашенко сказав, яку дадуть, тому що всі сараї збереглися, нічого не зруйнували. Окей, да, Лукашенко проситься вже не перший раз, він хоче, щоб його Путін запросив, а Путін, типу, його ніяк же ж не покличе. І, в Крим? І, в Крим, так, і все, і він, вони ж вже збирались там в Чорному морі, вони там ходили з ними на шхуні, як каже Лукашенко, але доплити туди не вийшло в них, він хоче літаком туди дістатися. Ну, повна цитата з відео є у нас на телеграм-каналі umn.ua, підписуйтесь. Тим часом Зеленський призначив нового очільника контррозвідки СБУ, і ним став Олександр Поклад. А напередодні Зеленський своїм указом звільнив з цієї посади Олександра Руснака. І у вересні 2019 року Руснака він призначив. Apple підписали угоду з Мінцифри про те, що будуть долучені до проведення, хотів сказати, референдуму, до проведення перепису населення. Деться у Твіттері Зеленського наступне. Пишаюся тим, що Україна стане другою країною у світі, яка проведе перепис населення у співпраці з Apple. Сьогодні підписано важливий меморандум про взаємопорозуміння між Мінцифри і цим технологічним гігантом. Нагадаємо, що перепис населення проведуть у 2023 році, принаймні так планується. Востаннє він в Україні проводився в 2001-му. І міністерство Мінцифри заявило, що готується проєкт, який зробить перепис максимально інноваційним, і на його втілення уряд планує виділити 80 мільйонів гривень вже в цьому році. Новини Держперевороту. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко розповів, що людям роздають по 1000 гривень на день. Сказав це журналістам, тому що в рамках перевороту можуть бути заблоковані просто проходи. Ну так, є така думка, хоча коли людей збирають у регіонах по 1000 гривень в день, то це якось на переворот менше схоже. Якщо вже люди не хочуть в перевороті брати участь безкоштовно, то це питання до перевертачів. Хоча, а я зараз, знаєш, як прочитав? Перевертачів. Перевертач! Так. Хоча, ну зараз погода дуже погана, може треба і 1000 давати, щоб люди так спромоглися на державний переворот за 1000 гривень. Що в них за 1000? Тисяча Зеленського, 1000 для перевертачів. Це інфляція, знаєш, повпливала, і вони тепер тисячами рахуємо. На цю мить у нас все. Читайте більше новин на нашому сайті umn.ua, підписуйтесь на телеграм-канал umn.ua, не забувайте про наші соцмережі, там також з'являються постійно оновлення і новини. Будьте з нами, ми вдячні, що ви поруч, на сайті є кнопка Donate, ми дуже вдячні, що ви підтримуєте нас фінансово, тут є всі реквізити, отак, оп, і Назар все відкрив. Нам приємно, що ви поруч, і це дозволяє нам бути поруч з вами. Побачимось.